тебе ресторан – це відпочинок. А для них – ні. Зазирни за куліси і подивись, як народжуються твої улюблені страви. Ворушися! Ти просто потякало. Ця кухня – пекло. І тут він господар. Я Гордон Рамзі. Вітаю на пекельній кухні. Гордон Рамзі – перший шотландець, що удостоюється трьох зірок Мішлен. У дуже гарячому шоу «Пекельна кухня». Дивись завтра о 21:30 на Сіті.